США закуповуватимуть для України нові танки «Абрамс» М1А2. Їх передадуть за декілька місяців. Про це заявила заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінг. За її словами, на складах армії США просто немає бронемашин «Абрамс» для негайної передачі Україні. Саме тому доведеться працювати з промисловістю, укладати нові контракти та купувати нові панцерники. Речниця додала, що не може сказати, коли саме американська бронетехніка буде в Україні. Втім, йдеться про місяці. Також Пентагон ще не визначив, де проведуть навчання українських бійців. Нагадаю, що Сполучені Штати погодилися поставити Україні 31 панцерник «Абрамс М1А2». Це еквівалент танкового батальйону. На складах армії США просто немає танків, які можна було б передати Україні. Тому їх надання розтягнеться на декілька місяців. Нині ми працюємо над деталями. Намагаємося закупити нові танки через ініціативу сприяння безпеці України. Це означає роботи з промисловістю, укладання контрактів і частково придбання нових танків. Тож саме в цьому і полягає наша мета.